Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І у нашій студії ми вітаємо і Олену Снігір, експертку з міжнародної політики. Доброго вечора, пані Олено. Давайте розпочнемо нашу розмову із великого інтерв'ю, яке міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров дав італійському виданню libero.quotidiano.it. І от він заявив, що питання Криму фактично воно є закритим. Так, от цитую його вислів, що він сказав, що вопрос Крима закрит окончательно. Українська влада мало піднімає питання Криму. Ви погоджуєтеся зі мною? Я погоджуюся з тим, що українська влада мало комунікує питання Криму всередині країни в першу чергу. Однак на міжнародних майданчиках питання Криму піднімається дуже часто і постійно. І воно йде в постійній прив'язці з питанням окупації частини Сходу України. Лавров сказав, тема закрыта раз и навсегда. Отвечая на вопрос, навсегда ли Крым останется в составе России, напомню, что речь идет о свободном демократическом волеизъявлении жителей Крыма, которые сделали осознанный выбор в пользу мира і процвітання. Так, це переклад з італомовного видання, і цей переклад подало видання інформаційне агентство tas.ru. Що це означає? Що Росія дає зрозуміти, що Крим, принаймні за Володимира Путіна, до України не повернеться. Лавров нічого нового не сказав. І Росія це говорить постійно, починаючи з 2014 року, з часу окупації Криму. І вони це будуть говорити в майбутньому. Вони повторюють просто постійно одне і те саме на всіх міжнародних майданчиках. Це має певний вплив на західних партнерів, на міжнародну спільноту, особливо на тих, хто би хотів, щоб Росія повернулася на всі міжнародні майданчики, з яких вона була виключена або тимчасово усунута. Хто би хотів відновити старі добрі часи, які були раніше, співпраці з Росією, і кого це все влаштовує. Тобто це йде така інтерпретація свого роду. Росія пропонує європейцям нову реальність, опис зручної нової реальності, що дивіться, відбувся ж референдум, все відбулося так, як ви любите, згідно демократичних принципів і стандартів. Люди проголосували за. Можна закрити очі на певні недоліки, тому що нічого в світі досконалого немає, але все ж відповідно ваших стандартів. То давайте ми приймемо просто цю реальність і далі будемо жити у злагоді. І багато хто хотів би погодитись на це, однак є, на щастя, у нас союзники, які з цим не погоджуються. І тому тут уже питання, Росія не припинить таку свою риторику. Це не означає нічого, окрім того, що Росія бажає, щоб так було. Ви говорите, що це є якби меседжем, щоб погодилися, так? Але багато хто є, хто погоджується. Хто би хотів погодитись. Так, от, наприклад, заява, здається, президента Чехії, який сказав, так давайте українцям заплатимо і хай забудуть про Крим. Тобто такі меседжі, вони час від часу повторюються, щоб показати, що Росія у питанні Криму є непохитною. Звичайно, це свого роду така психологічна операція, вважайте. Давайте це назвемо психологічною операцією на міжнародному рівні, в сфері міжнародної політики, дипломатії, коли меседжі, які повторюються одними і тими самими людьми, багато разів, зрештою, набувають якогось кумулятивного ефекту. І так крок за кроком відбувається спочатку звикання спільноти, потім якась легітимація на рівні міжнародних зв'язків, чого Росія дуже прагне, запрошуючи до Криму різні міжнародні делегації, неофіційні, культурні обміни, економічні зв'язки, гуманітарні зв'язки. Вона ж це робить якби на такому горизонтальному рівні, намагається розширити цю мережу співпраці міжнародної з Кримом, щоб показати цим, дивіться, визнають же, люди їздять, все ж гаразд, це нормально. Але водночас Росія не пускає туди міжнародних спостерігачів, правозахисні організації, тобто на рівні якби міжнародного права і, скажімо, назвемо це офіційний або високий рівень дипломатії. Питання Криму досить токсичне. Там, поки Росія, вона не чіпає це.
Але з часом це має, знову ж таки, я повторюю, це має кумулятивний ефект, коли реальність просто сприймається вже загалом всіма, і люди кажуть, ну окей, давайте домовлятися, давайте нову Ялту або новий Мінськ, як пропонував Олександр Григорович Лукашенко. Все йде до того? Це залежить від нас в тому числі. Ну, Це може а як ви прийти можете до оцінити того. дії української влади? От заяви Росії, наприклад, вони є чіткими і зрозумілими, так? Так. Української влади дії ви вважаєте чіткими і зрозумілими? Я вважаю дуже ефективними, ну, скажімо, без емоційних оцінок, да, обійдемось. Я вважаю достатньо ефективними дії української дипломатії і української влади на міжнародній арені. У чому? В тому, що постійно вже протягом досить тривалого періоду під шаленим тиском Росії все-таки і її союзників вдається підтримувати такий консенсус і спільність позицій, єдність у тому все-таки, що це неприпустимо, і що це агресія, і що це ніяк не може бути легітимізовано. Однак я не вважаю ефективними і адекватними дії української влади по вирішенню проблемних питань, в тому числі цих питань всередині країни. Ну, коментувати це я зараз, мабуть, не беруся, тому що я все-таки більше можу коментувати міжнародні відносини. Але дивіться, ви говорите, що в принципі дипломатично Україна працює в правильному напрямку. Так. От 29 листопада відбулося засідання Комітету міністрів Ради Європи, під час якого комісар Ради Європи з прав людини Нілс Мужнієкс представив звіт про свою роботу за третій квартал 2017 року. І от Дмитро Кулеба, постійний представник України при Раді Європи, висловив глибокий жаль з приводу того, що протягом звітного періоду згубна ситуація з захистом прав людини в Криму та на Донбасі не перебувала на порядку денному комісара. Ну, це означає, що Європа взагалі про нас забуває. Тоді як можна говорити про дипломатичні успіхи України? Це означає, що є сильна протидія. І що давайте згадаємо того ж самого Аграмунта, Педро Аграмунта. Давайте згадаємо ось буквально пару днів тому висловлювання Ягланда Торнбєра. Так. Який хоче повернення, здається, який ніколи до цього не говорив таких речей, і тут раптово він говорить практично те саме, що говорив Аграмунт до цього. Тобто питання роботи окремих індивідуумів в інституціях, в таких інституціях, як Рада Європи, як та сама Організація Об'єднаних Націй, як ОБСЄ. Давайте згадаємо нещодавній випадок з російським спостерігачем місії ОБСЄ на Донбасі, який дружньо вітався з ним, так? Який практично віддав честь так злочинцю, да, з того боку. Тобто це інституції, вони складаються з людей в тому числі. І люди недосконалі, відповідно, інституції недосконалі, однак суттєвою перевагою європейських інституцій є, і їхньою силою є те, що напрацьовані певні правила, певні процедури. І тут Україна, апелюючи до дотримання цих процедур і правил, вона справді, це посилює позицію України. Тобто, насправді, позиція України слабка, тому що Україна є слабкою державою. Ми стали сильними буквально в якихось окремих ділянках, в тій самій там безпеці, да, у військовій справі, за останні 3 роки. Тому Україна посилює свою позицію тим, що вона апелює саме дотримання норм і правил в інституціях Європи, Європейського Союзу, в інституціях загальноєвропейських і міжнародних. І тут, ну, так, цей комісар вважав за недоцільне наголошувати на цьому питанні, але це Кулеба, в свою чергу, дуже непогано відреагував на це, і це не залишилось непоміченим. Я не хочу тут розганяти зраду, так, але от коли
Я читав сьогодні про заяви і того ж самого Лаврова. От сьогодні також помічник президента Російської Федерації Владислав Сурков. Він сказав, що найбільш реалістичним є російський варіант резолюції про розміщення миротворчої місії ООН на Донбасі, і що ідеї Кремля взагалі обговорювати не треба. Отут Росія, вона говорить з позиції сили, так, сильнішого. Ну так. І фактично, Європа до нічого не апелює. А Європа взагалі тут мовчить. Ви подивіться, хто веде переговори про миротворчу місію на Донбасі. Веде переговори Курт Волкер із Сурковим. Тобто фактично Вашингтон взяв на себе роль лідера у цих переговорах, навіть відсунувши, можливо, трошки в бік Україну з її європейськими партнерами, тому що це питання дуже серйозне. І в тому числі це питання інтерпретації. І навколо цього питання, навколо питання миротворчої місії розганяється стільки зради і стільки маніпулятивних якихось теорій, що іноді я думаю, що так, наша влада мало комунікує, але краще мало, ніж з ефектом того шуму, який міг би бути. Тому що питання дуже делікатне, і тут Росія чітко, знову ж таки, Сурков діє як Лавров. Тобто він просто констатує реальність, і ця констатація реальності, вона має певний психологічний ефект на країни, члени Організації Об'єднаних Націй, які теж будуть формувати спільну думку в Організації Об'єднаних Націй, будуть формувати спільну думку на міжнародній арені з приводу цього. Але мене ось що інше турбує, що якщо Україна раніше заявляла, що в 2015 році ми заявляли про те, що нам потрібна миротворча місія на Донбасі. Росіяни тоді не погодилися, однак вони погодилися на це зараз. Це означає тільки те, що Росія готова до цього. До чого вони готові? До того, що їм вдасться якимось чином проштовхнути або свій сценарій, або вдасться реалізувати, можливо, миротворчу місію з односторонньою легітимацією, так як вони це робили під прапорами СНД у 90-х роках, або, власне, під виглядом умиротворення Грузії, як це було у 2008 році. Росія проводила миротворчі операції без санкцій Ради безпеки ООН. І, думаючи про миротворчу місію на Донбасі, ми повинні про це пам'ятати. Відносини США з Росією неможливо нормалізувати до вирішення українського питання. Так заявив держсекретар США Рекс Тілерсон під час виступу у центрі Вілсона у Вашингтоні. Так? Схоже на те, що єдині, хто підтримує Україну, це Сполучені Штати Америки. Так? І вони так досить різкіше висловлюються, ніж Європа. Але Сполучені Штати Америки, вони десь там далеко, так? А ми знаходимося біля Європи, яка є слабкою. Чи мають вплив оці заяви очільників, так, зокрема держсекретаря Сполучених Штатів Америки, на подальшу нормалізацію конфлікту і закінчення війни? Звичайно, мають, тому що, по-перше, я би сказала, що не тільки Сполучені Штати Америки підтримують Україну. Україну підтримує ще й військові НАТО. Тобто, якщо ми подивимося на заяви, якщо навіть взяти заяви тих самих представників Європи, європейських країн Європейського Союзу, то заяви представників бізнес-кіл, політиків лівих, правих партій, політиків центристських партій і військових, вони дуже часто сильно відрізняються. Це залежить, повертаємось до того, що і політику, і інституції роблять люди. І військові, вони, як ніхто, добре розуміють загрозу, тому що вони бачать перед собою карти, дані розвідки, і вони розуміють справжні наміри Російської Федерації. І насправді, коли політикам, які мають приймати рішення, треба прийняти якісь рішення, вони не можуть не враховувати думку військових. Тому тут військові блоку НАТО, і в Європі в тому числі, є нашими сильними союзниками так само. А з усіма іншими європейцями, з цим треба працювати. І так, треба вибудовувати блок союзників своїх. У який спосіб? Треба частіше нагадувати, публічніше говорити про це? Так, треба комунікувати. Це справа комунікації. Але крім того, треба розуміти, що Україна, повертаючись до того, що я вже говорила,
Ми можемо допомогти самі собі, тільки ми можемо собі самі допомогти, якщо ми будемо ставати всередині інституційно сильними. Тобто, якщо не тільки армія буде розвиватися і закривати нас, той шматочок землі від зовнішнього агресора, якщо будуть розвиватися всередині інституцій, якщо країна буде дійсно набувати ваги, тоді вона ставатиме вже цікавою, більш цікавою своїм зовнішнім партнерам, і тоді вони будуть розуміти, що ага, ну тобто, окей, Україна теж має значення, не тільки Росія. Ви маєте на увазі про економіку? Економіка в тому числі. Економіка, безпека, все разом. Політична вага. Але на вашу думку, Україні є зараз що запропонувати перед своїми міжнародними партнерами? Тому що лунає дуже багато критики. Корупція не подолана, проблеми не вирішені. І прямо заявляється, що це ваша внутрішня проблема, з якою ви маєте розібратися. Чи президент, чи прем'єр-міністр. З одного боку нас підтримують і говорять, що ми здійснили дуже великий прогрес, а з іншого боку, вони ж теж не сліпі. І вони кажуть, що Проблеми щось з тим є. робіть, але в принципі нічого не рухається. Проблеми, щось рухається, але могло б бути набагато краще. Якщо ми візьмемо той самий балканський досвід, про який всі говорять, то давайте подивимось на Хорватію, якій вдалося практично з зруйнованої країни, території, зруйнованою війною, відбудувати за декілька років державу, яку однією з перших на Балканах взяли і в Європейський Союз, і в блок НАТО, і вона досить непогано зараз себе почуває і має дуже сильний вплив саме завдяки своїй внутрішній інституційній стійкості і розвитку. От, наприклад, Хью Мінгареллі, він представник Європейського Союзу в Україні, заявив на одному із бізнес-форумів, він виступав, можливо, ви бачили його виступ, він сказав, ви маєте антикорупційні органи, НАБУ, НАЗК, то ви знаєте, про що я говорю, так? Так, І звичайно. ви мусите подолати корупцію. І тут від модератора прозвучало питання, а хто це має зробити, президент чи прем'єр-міністр? І Хью Мінгареллі відповів, ви ж не є неоколоніальна держава чи колоніальна держава, ви самі це мусите вирішити, ці всі внутрішні питання. Вам ніхто не має дораджувати, так? Є інструменти, які мали би запрацювати. На вашу думку, чому ці інструменти досі не запрацювали? І чому ми досі нічого не можемо показати західному світу? Ми можемо, не можна казати, що ми нічого не можемо показати, але насправді в нас ситуація дуже небезпечна, в першу чергу, для України. І чому ці інструменти не запрацювали? Тому що є приватний інтерес окремих осіб. Я, знову ж таки, повернуся до того, що я не волію коментувати внутрішню політику, особливо питання недієздатності або розпорошеності наших правових органів, що в першу чергу є номер один в державі. Однак, я скажу так, якщо ця система не запрацює, то наші Збройні сили нам не допоможуть. От міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, він також заявив, що питання введення миротворців ООН треба погодити з бойовиками самопроголошених ЛНР, ДНР. Так? Фактично, це така достатньо фантастична річ. Погоджуєтеся, правда? Вони про це говорять теж постійно. Вони намагаються посадити за стіл переговорів, так як вони це зробили з Грузією, Абхазією, Південною Осетією, бойовиків ДНР, ЛНР. Зробити Україна, що сторони конфлікту є Україна і ДНР, ЛНР, а Росія якби ні при чому. Тобто вони намагаються це зробити постійно і вже давно. Це не новина. Знову ж таки, вони це будуть тиснути на це далі. І для нас великий плюс, знову ж таки, великий плюс нашої дипломатії, те, що ми зробили уроки, ми винесли уроки з попереднього, з досвіду Молдови, з досвіду Грузії, і ми на це ніяким чином не погоджуємося і відстоїмо свою думку на міжнародній арені. Це неприпустимо і цього не буде. Однак Росія тисне, так? Звичайно, і тисне. вона має досвід тої самої Абхазії, Грузії, і, на вашу думку, вона не відступить? Тобто... Не відступить, але ми теж маємо не відступати і можемо не відступати. Для них це є ключовим питанням, так? Щоб посадити за стіл переговорів і щоб погодження миротворців, ведення миротворців, щоб це погодження було з бойовиками ЛНР, ДНР. Тоді, Україна стоїть на цьому, Росія стоїть на цьому,
і тоді цей конфлікт може затягнутися надовго, так? А він для них це не є ключовим питанням. Ну як це є важливим питанням, тобто це спрощує їм просто їхню гру зовнішньополітичну. Для них ключовим питанням є залишатися присутніми там, зберігати за собою контроль над тими територіями, над тими силами. Росіянам, так? Так, звичайно. І тому вони не погодяться на місію ООН, яка би була, яка би підходила Україні. Тому вони будуть ходити, якби пропонувати різні варіанти і продовжувати тиснути і не погоджуватися ні на що, тому що фактично Росію задовольняє той статус-кво, який є зараз. Подивіться, все гаразд. Для Росії все гаразд. Це Донбас – це наша проблема, насправді. На вашу думку, Україна розуміє, що їй робити із Донбасом? От чітке розуміння є? От Росія розуміє, ну, Донбас – це наша проблема. У Україні є… А що таке Україна? Влада, назвіть це як хочете, так? Ну, державні інституції, Добре. президент, прем'єр-міністр, Я парламент. бачу. Чи є добре, я по-іншому поставлю питання. Чи існує в українському суспільстві консенсус щодо того, що робити із непідконтрольними територіями Луганської та Донецької областей? Не існує. Я скажу так, що окремі люди, які представляють українську владу, дуже добре розуміють, що відбувається і що нам робити, і йдуть у правильному напрямку. Однак є і ті, які підігрують агресору. Я по-інакшому це не можу Наприклад, назвати. як це проявляється? У чому, в яких діях, заявах? Ну, наприклад, у тому, що потрібно відновлювати гуманітарні зв'язки і гуманітарне сполучення і вести переговори з бойовиками, да, з конфліктною стороною, зі стороною по ту сторону, з людьми по ту сторону. І що потрібно налагоджувати всі ці процеси і якби відновлювати економічні, соціальні, гуманітарні зв'язки, не зважаючи на безпекову складову. Тобто безпека відступає якби на другий план. Але ця думка, вона існує також і в наших партнерів, зокрема в Сполучених Штатів Америки. Тобто вони не, я уточню свою думку, вони не говорять про те, що з бойовиками ЛНР, ДНР потрібно щось узгоджувати. Але, наприклад, вони говорять, що на непідконтрольних територіях є наші громадяни. Так. З ними потрібно не втрачати контакт. Так. Тому що як Україна планує повертати ці території, якщо ці люди повністю є відрізаними? Це така думка має право на існування, але треба пам'ятати, треба в той же час думати про те, що Україна, звичайно, має як держава захищати всіх своїх громадян. І які знаходяться на непідконтрольних територіях Донбасу, і які знаходяться в окупованому Криму. Однак питання, чи Україна може це зробити? І чи Україна може проконтролювати те, що вона справді це може зробити? Окей. Торгова блокада. Навколо неї було дуже багато полеміки. Ви погоджуєтесь? Я погоджуюсь. Сполучені Штати Америки були, здається, проти неї. Так, вони були проти неї, і наші європейські партнери були проти неї. І я не маю відповіді на це запитання. Тобто ви розумієте, про що я говорю? Отже, Я розумію, про торгова що ви блокада, говорите. вона посилила оцей геп, розірваність, яка є між непідконтрольними територіями і Україною. Я скажу по-іншому. Торгова блокада стала можливою в результаті затягування питання з правовим визначенням статусу тих територій, з вирішенням усіх правових питань, юридичних колізій. Якби держава діяла як чіткий механізм, тобто ось є проблема і відповідно на неї треба реагувати, тоді і торгова блокада, можливо, б не була можливою або потрібною з точки зору деяких людей. Звичайно, ми говоримо про те, що окремі люди отримали зиск з цього, але це знову ж таки це наслідок слабкості дій, слабкості держави, слабкості неефективності дій державних інституцій. От, на вашу думку, вона була потрібною чи ні?
На мою думку, в тому вигляді, в якому вона відбулася, вона зашкодила, звичайно. Але з одного боку, знаєте, тут не можна сказати, це чисто чорне або чисто біле. Тобто були і позитивні наслідки, і водночас були і негативні наслідки. Держава має брати на себе відповідальність за це і має управляти цими процесами. Коли не працює держава, працюють інші групи, скажімо так. Ви маєте на увазі те, що частина політиків, народних депутатів, також добровольців стали на це, держава подивилася і очолила цю торгову блокаду, так? Але в принципі це показує те, що держава, вона йде за настроями, ми маємо на увазі влада, так? А вона має їх очолити. Звичайно, тобто влада має, ми знаходимося в стані війни. Ми не говоримо про міжнародну політику. По факту ми знаходимося... це також міжнародна політика зараз, це частина міжнародної політики. Ми знаходимося в стані війни. Де-факто ми знаходимося в стані війни. І у нас є дуже сильна зовнішня загроза. Пані Олено, я вас переб'ю, тому що з нами на зв'язку є Ірина Геращенко, учасник тристоронньої контактної групи у Мінську, також перша заступниця спікера парламенту. Доброго вечора, пані Ірино, чути нас? Доброго вечора. Маленьке уточнення. Представником України в тристоронній контактній групі є Леонід Кучма. А я працюю в гуманітарній підгрупі, яка займається гуманітарними питаннями. Вибачте, скажіть, будь ласка, які ваші враження від Мінська? Питання розпливчате, враження завжди складні. Особисті які? Я розумію, що питання є досить широке. Особисті враження поки що залишимо при собі до того, як ми працюємо в цій групі. Звичайно, вони непрості. Одним з найважливіших питань був обмін полонених, так? І ви в себе на Фейсбуці, в соціальній мережі написали, що йде робота у напрямку, щоб українські полонені до Різдва повернулися сюди на підконтрольну територію України. Так, по-перше, я би хотіла, щоб ми користувалися термінологією правильно. В мінських угодах записано звільнення незаконно утримуваних. І мова йде про заручників бандформувань, яких на сьогодні на окупованих територіях знаходиться 163 вже громадянина України, це цивільні, це військові. І у нас дійсно досягнуто домовленості, які підтверджені всіма сторонами і зафіксовані представниками ОБСЄ, що до новорічних, до різдвяних свят ми сподіваємося звільнити 74 українці, які сьогодні перебувають на окупованих територіях. Паралельно ми розшукуємо інформацію, місцезнаходження всіх інших заручників для того, щоб і звільняти їх. Але зараз іде дуже важка робота, тому що Україна правова держава, і ми маємо тут дотриматися всіх процедур для того, щоб мати можливість так само більше ніж 300 людей передати по процедурі помилування і інше для того, щоб звільнити наших заручників. Оце число 74 – це повна цифра цих людей, заручників, які перебувають на непідконтрольних територіях українців? Я тільки що сказала вам, якщо ви мене добре чуєте, то згідно нашої інформації перебуває на окупованих територіях, в тюрмах незаконно. Принаймні такі цифри дає Служба безпеки України, а 163 громадянина України. І от з них мова зараз іде про 74. На вашу думку, до Різдва це реальні терміни? Чи вони можуть затягнутися? Українська сторона робить все для того, щоб наші заручники були звільнені. Але, звичайно, ми будемо радіти всі разом в момент, коли я побачу їх обличчя. Дякуємо Ірині Геращенко, першій заступниці спікера Верховної Ради України, яка також вчора перебувала у Мінську, і вона там безпосередньо також працює над звільненням українських заручників. Пані Олено, скажіть, будь ласка, реальна дата чи ні? Чи може бути і таке, що та інша сторона, так, яка утримує українців, може зірвати домовленості? Може бути. Вони ж зривали вже неодноразово. Насправді дуже хочеться сподіватися, що все відбудеться так, як сказала пані Ірина.
Однак росіянам немає віри. Росія порушує домовленості завжди, і тут треба дивитися тільки, чи є в них вигода. Будемо сподіватися, що їм захочеться показати свою добру волю, і таким чином наші люди будуть звільнені. А от ви не думаєте, що от звільнивши заручників, так звані ДНР і ЛНР, їхні очільники, вони фактично втратять один з основних козирів, так, які мають в рукаві? В них з'являються постійно нові заручники. Тобто кіднепінг для Росії, це і для її сателітів, це звична справа. Згадайте тільки, яка кількість в'язнів сидить в російських тюрмах українських громадян. Тобто вони ж теж зацікавлені в поверненні своїх людей. Повністю так? Звичайно. І ще запитання щодо миротворчої місії. Дуже багато полеміки навколо того, хто там має бути розміщений. Так? Тобто, хто має війти у цю миротворчу місію ООН, тобто громадяни яких країн. Чому це настільки важливо? Тобто, Росія, вона погоджується на те, що там росіяни не ввійдуть, так? Хіба Росія погодилась на це? Повністю ні, але це питання поки що не обговорюється. Схоже на те, що так. Ми не знаємо. Тобто Росія представила свій варіант мандату миротворчої місії на Донбасі. Україна свій варіант не представила, тому що Сполучені Штати попросили поки притримати. І йти в переговорний процес, війти і домовлятися. Ми не знаємо, що подала Росія, тому що ця інформація не відкривається. Йдуть інтенсивні переговори. Почнемо з того, що Росія зацікавлена в тому, щоб зберегти контроль на цих територіях, над цими територіями. По-друге, Росія зацікавлена в тому, щоб легітимізувати свою військову присутність на цих територіях. Чи це буде у вигляді миротворчої місії, в яку будуть входити російські миротворці, чи це буде у вигляді миротворчої місії Організації договору колективної безпеки, ОДКБ так званого, чи це буде у вигляді миротворчої місії коаліції країн ООН, в яку будуть входити, яка буде складатися з контингентів союзників Росії по ОДКБ. Всі ці три варіанти, як на мене, підходять Росії. І тут Україні вже треба дуже уважно дивитися і до пропозиції Росії, до того, на чому наполягає Росія, і розуміти, що будь-яка присутність російських військових або союзників Росії, військових союзників Росії на сході України фактично легітимізує присутність Росії там. Ви знаєте кейси, де миротворчі місії мали успіх? Міжнародні кейси? Остання місія у Тиморі. Там це з останніх кейсів, там був успіх. Якщо розглядати Югославію, то теж можна з натяжкою сказати, що був успіх. А де саме? Загалом, тобто весь комплекс оцих миротворчих місій на Балканах. Але коли ми беремо Сребреніцу, там ж роззброїли 600 миротворців голландських. Я з вами згодна. Радко Младіча війська. І потім вони теж були внутрішні розслідування. І понад 7 тисяч вбитих. Так, Сребреніцу контролювала миротворча місія ООН. Як ми можемо говорити про успіх? Успіх був у тому, що в принципі вдалося запобігти іншим. Тобто наші миротворці теж там були, український контингент, і вдалося запобігти якимось іншим випадкам. Тобто зменшити, все-таки підвищити, я би сказала, рівень безпеки. Не можна розглядати успіх 100%. Щось миротворці зайшли. Дивіться, миротворці для нас це таке слово, воно заспокоює. Прийдуть миротворці, зразу настане мир. Однак це так не працює. Тобто у них є мандати, вони діють чітко в рамках свого мандату. І там, де це як місія ОБСЄ на Донбасі, вони не можуть їздити по ґрунтовим дорогам, вони їздять тільки по асфальтованим. Тому вони не можуть моніторити ділянки там, де немає дорожнього покриття. Тобто в них є певні обмеження. І це вже прописується все в мандаті, де надає Рада безпеки ООН цій місії. І тому дуже багато критики стосовно миротворчих місій ООН. Однак і дуже багато критики на адресу ООН як такої, як організації, на адресу Ради безпеки ООН і на адресу ОБСЄ.
Однак в нас є альтернатива. Ви мене запитуєте? І себе також. Ну і вас, так. Ви мені задали запитання. Моя робота як У журналіста нас це немає, запитувати. У нас немає, на жаль, альтернативи. У нас є тільки можливість покращувати, виносячи уроки з попередніх місій, покращувати щось в майбутніх. Це ми можемо робити. А взагалі, а як би мала діяти миротворча місія? Оце цікаво, так? Просто це не завжди описується. От як миротворці діють? Вони як там будуть? Наприклад, в Сребрениці вони мали тільки стрілкову зброю, стрілецьку. Ну, миротворці, ще раз скажу, що це залежить все від мандату. Тобто і миротворчі місії, про миротворчі місії можна говорити дуже довго, це взагалі окрема тема розмови. Тобто миротворчі місії бувають абсолютно різні. Бувають постконфліктні, бувають з врегулювання конфліктів, бувають з розведення воюючих, ворогуючих сторін, і тоді це перетворюється на повномасштабну миротворчу операцію, таку військову операцію, там застосовується і не тільки стрілецька зброя, більш важка, більш серйозна зброя. От як в ідеалі вона мала би діяти на Донбасі, в ідеальному варіанті звідти мала би піти Росія. Її там немає. Її там, малюємо ситуацію, так? Її там немає. І я думаю, що Росія до кінця буде наполягати на цьому. Ну, тоді там не буде миротворців. І тоді миротворці не зайдуть, так? Не зайдуть, так. Тобто Росія має просто... Коли ми говоримо, звідти має піти Росія, Так. от ви особисто що ви маєте на увазі? Вона має забрати своїх, кажуть, вже зараз кажуть, є така інформація, що там немає військових підрозділів російських. Тобто там тільки так звані сформовані військові контингенти ДНР, ЛНР, так званих ДНР, ЛНР, але є офіцери російські, які готують. Тобто Росія готує, навчає, плюс російське озброєння, плюс російські якісь службовці, розвідка і так далі, спецслужби. Тобто вони там всі присутні. В ідеальному варіанті Росія просто забирає звідти усі свої керівний склад цих офіцерів, забирає звідти зброю, виводить звідти і стає на кордоні прикордонниками, зі своїми прикордонниками. І тоді туди заходить миротворча місія з тимчасовою адміністрацією, і вже потім відбувається якийсь процес роззброєння, виконання поліцейських функцій, якихось правоохоронних. Я малюю ситуацію, так? Росіяни кажуть, нас там немає, заходьте. Так? Офіцери залишаються без нашивок, без нічого. Це місцеві жителі. Чи, наприклад, ті люди, які приїхали і вболівають за долю Донбасу. Це дуже цікавий сценарій. Ви розумієте, але він реалістичний. Він абсолютно реалістичний. Я думаю, що він так буде розіграний. І він, можливо, може бути так розіграний, однак якщо припиниться постачання військової сили, військової техніки з території Росії, якщо закриється кордон і туди справді зайде миротворча місія, і якщо будуть працювати українські правоохоронні інститути, тоді ці офіцери небагато зможуть зробити. 20 тисяч миротворців зможуть контролювати ось цю всю довгу лінію кордону? Не знаю. Хто мав би контролювати кордон? Також поки що не зрозуміло. Це все дуже, це дуже великий сценарій. Тобто, насправді, це складно відповісти, так, хто мав би контролювати кордон. Ідеально, можливо, це мали б контролювати українські прикордонники разом з миротворцями ООН. Останнє запитання. Росіяни виходять, так, звітом, офіцери. Зброя зупиняється, так, поставки зброї зупиняються. Кордон контролюється теоретично українськими військовослужбовцями, прикордонники. Яка ціль місії тоді? 20 тисяч людей, які знаходяться на тих територіях. Що вони мають робити? Кого заспокоювати? Значить, постконфліктне врегулювання. Має бути перехідна адміністрація, тому що інституції управління на тих територіях, воно зруйноване. Правоохоронна система зруйнована, її немає. Перехідна адміністрація, налагодження роботи правоохоронних органів. Це, до речі, тут має досвід ОБСЄ, поліцейські місії ОБСЄ досить ефективно працюють. Роззброєння населення. Там шалена кількість зброї. І, як би це не звучало, але я би сказала, фільтрація населення. Тому що кількість злочинців, які там знаходяться, різноманітних, в тому числі з Росії,
вона, можливо, зашкалює. Дякуємо Олені Снегир, експертці з міжнародної політики. Мене звати Любомир Фаренц, і ми повернемося у цю студію уже після новин.